спеціальність в школі сумської області. Захоплююсь мистецтвом, особливо з фокусом. І в цьому році стала переможницею квітного всеукраїнського конкурсу «Малюнки. Що для мене Україна?». Я дуже пишаюсь тим, що можу віддати свою роботу за розбудову жертв, бо хочу з допомогою своєї картини підтримати дітей з міста Авдіївка. Картина називається «Мій мамай». Надихнула мене написати картину в цьому напрямку «Мій художній керівник Надія Петровна». Бо в неї дуже багато з мамай. А в мене він дуже просто. Не справжній супергерой, який все зможе. Бо діти не мусять страждати, і наш мамай обов'язково переможе темряву. Слава героям!